Бійці розпакували подарунки, які їм передали діти, та записали подяку. Історію та традиції пов'язування хусток на Тернопільщині розповіли журналістам Суспільного. Якби вся Україна жила в контексті волонтерства та війни, було б зрозуміло, куди ми всі рухаємося. Волонтерка Ольга Данченко про те, що треба робити для перемоги. Сексі дивляться, що ж там є таке. О, шкарпеточки, класно. А покажи, що намальовано. Люблю Україну. За війні то ти нам там намальовано. Чи ні? Та надіюсь. Ну, кому біжіть те, там. Так, боєць 67-ї окремої механізованої бригади з позивним «Вінні» розпаковує подарунок до Дня Святого Миколая. Пакунки захисникам передали тернопільські школярі та дошкільнята. «Вінні» записав подяку дітям. Ви – це майбутнє України. Ваша сміливість і сила духу – це те, що робить вас особливими. І, звісно ж, я дуже горжуся тим, що ви мої українські діти, такі витривалі та сильні. І ви завжди маєте право мріяти та вірити в себе. Нагадаю, подарунки військовим пакували, зокрема, у 17-му тернопільському дитячому садку. Вони відправили 30 коробок. Лемківська така традиційна. У нас одна лишень лемківська хустина. Лемки такі любили білі кольори такі. Ну і дивіться, яка вона величезна та хустина. Як кожушок, бачите, як то було можна практично використати, як то все було продумано, не можна і зігрітися. Їздили ж не в машинах, а на санях. Треба було вкутати і ноги, і спину. Це баранкова хустина, майже 2 на 2 метри, знайдена в селі Деринівка на Теребовлянщині, розповідає завідувачка сектору зберігання відділу фондів обласного краєзнавчого музею Галина Завіша. Такі хустини українки зав'язували взимку. Традиційно українські жінки колись носили хустки або намітки щодня. Загалом у фондах музею більше 100 хусток. Галина Завіша показує тернову хустку, яка є одною з найстаріших в музеї. Таку українки вдягали в святкові або недільні дні. Хустині вже близько 160 років. Тоді, щоб чоловік міг купити жінці таку хустину, треба було 20 днів працювати на панському полі, заробити грошей і купити собі таку хустину. Як бачимо, хустина дуже гарно збереглася. Також є ще пухова хустка, в'язана гачком, хустка-монашка, яку одягали в період посту або жалоби. Традиційні українські хустки зазвичай були білими, каже Оксана Гулик. Хлопці могли зрозуміти, одружена дівчина чи ні, побачивши, як вона пов'язала хустку. Це, до речі, був дуже гарний такий орієнтир для хлопців, бо часом, якщо на вечорниці забігала молода, після весілля молодичка, то вона трохи там дезорієнтація була для парубків. Але хлопець добре бачив, якщо в неї хустка йде звідси, і волосся не видно, що це є жінка, то нема чого було до неї клинців підбивати. Але коли була дівка, відкрита в неї маківочка, була коса взаді, то він розумів, що це все в його руках. Оксана Гулик каже, вже українські жінки вигадали більше сотні способів, якими зав'язували хустки. Щоб ви розуміли, це є святкові варіанти. На будень жінки звичайні хусточки зав'язували, щоб їм було практичне. А це гуцульський метод пов'язування хустки. Чому гуші? Бо гуцули, як пряли, вони робили такі моточки на руку, і воно таке, як кулачок виглядає. Дуже часто їх путають вуші з гушами, бо біля вух. Чим більша хустка, тим гарніші виходять ці гуші. Оксана Гулик проводить майстер-класи із хусткування. Каже, українські хустки зараз знову стають популярними. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль. У дорогу на Донеччину разом з волонтеркою Ольгою Данченко вирушаємо на світанку. Під час поїздки Ольга вирішує волонтерські справи, а паралельно здає сесію в університеті. Магістр психології бізнесу і управління. До речі, поступила я під час повномасштабної і встигла вже під час цієї війни і закінчити. Більшість часу волонтерка проводить в дорозі. Сьогодні забирає з ремонту автомобіль, яким військові їздять на бойові позиції. Спочатку Ольга волонтерила в Тернополі, а до хлопців приїжджала декілька разів на місяць. Згодом, каже, зрозуміла, що ефективніше буде працювати на місці, поруч із ротою. Так вона бачить нагальні потреби бійців. Тут, на Донеччині, волонтерка працює без вихідних. Насправді в роботі нічого такого важкого, бо до всього звикаєш. Найважче в цій ці ситуації – це жити на два світи для мене. Якби вся Україна жила в
контексті волонтерства і війни, було б зрозуміло, так, куди ми всі рухаємося. Латунні колечка, браслети та брелоки Сталевої сотні Ольга Данченко робить разом із бійцями. Каже, ідея виникла ще влітку минулого року. Ми маємо гільзочку, ось так виглядає проста гільза, от, а так вже в каблучці. Беремо лише цю частинку, це М4, це та зброя, якою хлопці стріляють постійно. От. Зробила собі, зробила волонтерам, а потім вирішили обмінювати на донати. І сьогодні ми вже продали, обміняли понад 200 виробів наших. $1000 – це найбільша ціна, за яку вдалося продати набір прикрас із гільз, каже Ольга Данченко. Зараз, розповідає волонтерка, їх купують не лише в Україні, а й за кордоном. На штабі у хлопців Ольга Данченко облаштувала собі робоче місце. Тут сортує волонтерку. Сьогодні в гості до бійців Сталевої сотні приїхала тернопільська волонтерка Христина Фетіца. У нас насправді завжди позитивна розмова. Ми можемо поділитися одна з одною і багато негативом, і пожалітися, і подумати, що там хлопці, як і попереживатись, поспівпереживати, і підтримати одна одну. Перша за 14 днів Ольга побачила свого нареченого. Сергій – командир 2-ї стрілецької роти, 2-го стрілецького батальйону, 67-ї окремої механізованої бригади. Зараз разом із побратимами воює в Серебрянському лісі. Ольга каже, коли наречений на позиціях, завжди хвилюється. Мені здається, в дружин, які чекають чоловіків, сну вже нема. 18 місяців, 19, сну нема ніколи. Тому що ти хвилюєшся з нього, де би він не був, я хвилююся. Свої плани будуємо, просто воно не так відбувається, якби відбувалося в умовах без війни. От. І, відповідно, я думаю, війна більше обмежує. А як тільки знаходить вільну хвилину, вишиває весільні сорочки для себе та свого нареченого. Першу парну вишиванку бісером я вишивала нам двом і згадувала, щоб війна закінчилась. Вишила, на жаль, війна не закінчилась. Вирішила, що там було замало вишиття і вибрала парні вишиванки, де дуже багато вишивки. І тепер вже точно війна має закінчитись. А взагалі, я хочу, щоб ми в цих вишиванках брали шлюб. Богдана Савицька, Суспільне новини. У Державному архіві Тернопільської області влаштували виставку матеріалів, присвячених діяльності товариства «Просвіта». Захід організували до 155-річчя створення товариства. На виставку «Світоч знань несе просвіта» прийшли учні правового ліцею номер 2 і члени товариства. Серед учнів ліцею – восьмикласниця Каріна Мандрик. Найбільше мені сподобалось слухати про просвіту, як вона заснувалася, які намагалися знищити, про Івана Франка, його досягнення в цій сфері. Очільниця Тернопільського осередку просвіти Наталія Чорна розповідає, бути просвітянином мріяв Іван Франко. Є навіть свідчення про те, що для того, аби вступити в просвіту, внести той непосильний для нього членський внесок, він економив на тому, що менше їв, більше працював, навіть на уроках, менше собі дозволяв, але він зібрав таки ті гроші. Членські внески просвіти були великими, бо за ті гроші товариство будувало читальні і друкувало літературу, розповідає директор архіву Федір Полянський. У одному з документів ми також прочитали про те, що розмір членських внесків коштував річний такий абонент. В членстві просвіти коштував це десь як ціна вівці. Насправді це була велика сума, якщо ми говоримо до того часу, але була дієва, тому що завдяки цим грошам можна було надрукувати дуже багато книг, розповсюдити по читальнях. Серед літератури, яку друкувало товариство «Просвіта», каже Федір Полянський, були календарі. За ними релігійні свята відзначали в ті дні, у які їх відзначають за новоюліанським календарем. Зокрема, День Святого Миколая припадав на 6 грудня. Там зазначалися основні свята культурного такого освітянського напряму. Кожного року вони видавалися, і ми побачимо на цих світинах якраз видання міжвоєнного періоду, календар просвіти 1920 року, 1927. Професор кафедри історії України Іван Зуляк каже, лише українці могли бути членами просвіти.
на літо 1930 року вона мала в своїх рядах 360 тисяч членів. Це велика потуга, і дійсно це товариство, яке практично, скажімо, було в усіх селах, усіх повітах тогочасної Східної Галичини. Читальня це була, скажімо, українська сворідна, скажімо, така клітина, я би сказав, де був голова читальні, зазвичай головою читальні був священник греко-католицький. Збиралися, читали газети, вчилися писати, постановки ставили, тобто на різні свята християнські. У Тернополі просвіту із 1994 по 2018 рік очолювала Дар'я Чубата. Жінка розповідає, у цей період членами товариства були понад 3 тисячі тернополян. Приходилося згуртувати всіх людей навколо себе, щоб можна було допомагати державі, щоб відновити українську мову. Прийшлося працювати ще, бо читальні вони при радянській владі вони позакривали. Всіх, хто працював на відродження України, були засуджені або відправлені на висилки в їхні мікрорайони, де голодували і де над ними знущалися. Максим Сказків, Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У церкві святого апостола Петра в Тернополі розпочали встановлювати різдвяну шопку, розповів працівник церкви брат Трифон. За його словами, як і в минулі роки, планують її зробити найбільшою в Україні. У нас вже в чині нашому це вже традиція, бо кожного року встановиться шопка, тому ми, власне, запросили наших парафіян. Там були лицарі Колумба, так само допомагають ті, що дяки, які співають при церкві. Так само я, наприклад, там і брати приходять так само допомагати. Так само зголошували, щоб ті, що трохи розуміються, по дошках крутити столярів. Традиційно у центрі шопки буде Вифлеєм, де народився Ісус Христос, а також інші біблійні сюжети про життя Господа. Готову шопку тернополяни та гості міста побачать на Різдво. Брат Трифон розповів про те, що нового планують встановити цього року. Як проходить Різдво, наприклад, воїнів в окопах, так само будемо зображати, що там до них теж приходить Господь, і вони теж святкують той час. Так само, так як ми є українці на Україні, так само будемо зображати українську сім'ю з вишиванкою, як сидять разом за столом і вечеряють. І теж так само, як ми є францишкани, будемо наших трьох таких братів так само зображати, як вони сидять за столом, вечеряють. А таким оригіналом, що ми цього року можемо додати, це буде таких нас три замки. Відкриття тої шопки на саме свято Різдва, так як то буде святковий час. І буде сім служб, то між службами можна прийти до церкви і подивитись, зробити фотографії. Нагадаю, таку шопку в церкві апостола Петра встановлюють 18 років поспіль. На тернопільську сцену після року перерви повертається міжнародний музичний фестиваль «Джаз-Бас». Про це повідомив директор тернопільської програми фестивалю «Джаз-Бас» Олег Макогін. За його словами, частину коштів з проданих квитків планують передати на потреби ЗСУ. Культура під час війни, в стані якої ми зараз знаходимося, не на першому місці. Ми дуже добре усвідомлюємо, що є речі, які набагато важливіші. Під час культурних подій цієї війни ми побачили, що культура, крім того всього, виконує ще й підтримуючу функцію армії. Так, тому що практично всі культурні події донатять, збирають якісь кошти і відправляють на армію. Закупили 200 літрів дизель-пального і передали ЗСУ, тому що була потреба. По результатах, якщо буде можливість, ми ще, звичайно, що надамо допомогу. 17-й фестиваль «Джаз-Бас» відбуватиметься один день, 9 грудня. На сцену фестивалю вийдуть син королеви джазу Елі Фіджеральд, Рей Браун-молодший, нідерландсько-португальський бенд Spinifex та українські музиканти, розповів ведучий фестивалю Сергій Лазо. «Джаз-Бас» – це міжнародний джазовий фестиваль, який традиційно відбувається в грудні. Його заснували у 2001 році. У Тернополі фестиваль організовують з 2006 року. З того часу він відбувався щорічно, за винятком 2022-го.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.